Сили територіальної оборони в умовах викликів і загроз, які існують на сьогоднішній час, вже повинні бути готові гідно їм протистояти. Тому ми розпочали підготовку інструкторів-операторів протитанкових ракетних комплексів «Стугна» і «Корсар», які вже найближчим часом з поверненням у батальйони територіальної оборони почнуть ділитися набутими практичними знаннями і вміннями і навичками з всім особовим складом. Нами сплановано підготувати близько півсотні інструкторів, які в майбутньому будуть передавати свої знання і навички безпосередньо в батальйонах територіальної оборони. Такий курс підготовки інструкторів-операторів, розрахований близько 10 днів, він включає як теоретичну складову, так і практичну, під час якої особа Військовий склад вдосконалює свої вміння і навички набутих теоретичних знань. До проведення зазначеної підготовки залучався особовий склад бригади територіальної оборони міста Києва. Я вирішив продовжити службу і цього року підписав контракт з територіальною оборони, тобто з окремим батальйоном територіальної оборони міста Києва. Пройшовши відповідне навчання, я був призначений на посаду інструктора стрілецької роти батальйону. Ми на практиці опанували застосування протитанкових ракетних комплексів. Ось за мною стоїть протитанковий комплекс «Корсар». Ось там поруч знаходиться протитанковий комплекс «Стугна». Справа в тому, що гаслом територіальної оборони є «Захистимо свій дім, захистимо Україну». І Київ – це мій дім, і я вважаю за необхідне його захищати.